Военный моряк 2035. Профессиональность и компетентность. Накануне очередных украинско-американских учений «Сибрис» военно-морские силы Украины представили новую стратегию развития и обучения персонала. В ее рамках, в частности, планируется обучение военных моряков управлению на страны современной техникой. Первая группа курсантов уже готова к командировке за океан. Ми вже отримуємо зараз новітні кораблі, катери, і зараз у нас група військовослужбовців, яка готується для отримання катерів «Айленди» Сполучених Штатів Америки, пройшли відповідну підготовку, пройшли мовну підготовку, і вони зараз будуть уже в липні місяці вбувати на 10-недільну підготовку до Сполучених Штатів Америки. Тобто вони отримують, пройдуть там підготовку і потім будуть експлуатувати дані катери уже у нас в військово-морських силах.